Мапа Донатів. Зебрійські волонтери створили картину, на якій зображена мапа України з наліпками, надрукованими на 3D-принтері. Стікери кріпили на картину за кожен донат, тобто внесок, який робили українці для допомоги армії. До оформлення картини, що має назву «Артефакт», долучився і зебрійський художник Едуард Рибалевський. Використавши маркер та акрил, розписав полотно розміром 80 на 50, поєднавши різні стилі. На це витратив тиждень. Це безпосередня мапа, яку намалювали просто чорним маркером, обвели волонтери. Подумав, що гріх чіпати таке гарне, таку гарну мапу з такими гарними символами. Подумав, що треба все прикрасити навкруги. Ліворуч це такий більш в кубістичному стилі розкладений наш герб. На горі це затишний гуцульський волинський килимочок, такий, який гріє. Так. Наше улюблене Чорне море, ну і наше Азовське кохане, таке ніжне. Ну а на горі це такий, знаєте, фольклорний хаймарсик такий, може так сказати. Це робота, вона доволі є сувенірною, вона відрізняється від моїх попередніх робіт, від мого стилю. Вона є симбіозом різних стилів, тому що Україна комбінує в собі багато етнічних напрямків, багато культурних аспектів. Вона є така всеоб'ємлююча і вона єднає всіх. Ось тому на цій роботі поєднано і багато стилів, і багато тематик, і якась сучасність, і давнина, і все. Завершену картину Едуард Рибалевський разом із запорізькими волонтерами виставив на онлайн-аукціон у соцмережах, аби зібрати гроші на допомогу Збройним силам України. Стартувала ціна від 100 гривень, за два дні аукціону виторгували 81 тисячу гривень. Сьогодні картину «Артефакт» передали новому власнику.